Всім привіт! Хочу вам показати монету з назвою В'єдності Сила. Ось так вона виглядає. Присвячена вона єднанню українців в боротьбі проти російського агресора та міжнародній підтримці, яку надає Україні весь світ. На версії монети в центрі зображено малий державний герб України, навколо якого зображено композицію з'єднання людей. Попарно зображені руки, замкнуті в коло та оповиті жовто-блакитною стрічкою. На реверсі монети зображений напис на українській мові: це в єдності Сила. І англійською мовою «In Unity Strengths. Нижче написів зображені прапори країн, які надають допомогу Україні, серед яких США, Великобританія, Польща та інші. Ось так це виглядає. Симпатична монетка, як на мене. Номінал цієї монети 5 гривень. Номінал монети 5 гривень. Тираж був анонсований 250 тисяч штук, але у 2022 році, в липні, було випущено 75 тисяч монет в сувенірних упаковках. Ось так виглядає сувенірна упаковка. Тут інформація про монету на оберті англійською та українською мовами. І сама жовто-блакитна така упаковочка. Було випущено їх у 2022 році 75 тисяч штук, і заплановано, мабуть, на 23-й рік ще залишок ось 175 тисяч штук виходить. Але інформації про це, на жаль, немає в плані випуску на 2023 рік. Тому не ясно, чи вийдуть вони в 2023. -му. До речі, ціна такої монети 232 гривні в банку. Хм, Цікаво, скільки ж буде коштувати така монета без сувенірної упаковки. Також ця монета була випущена ще в сріблі. В сріблі вона виглядає точно так само, але номінал в неї 10 гривень. В 2022 році було випущено таких монет в сріблі 2,5 тисячі штук і анонсовано ще 2,5 тисячі на 2023 рік. Ось така інформація про цю монетку в мене є. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні.